Друзі, вітаю на каналі Верба. Сьогодні я хочу показати вам прекрасні українські гори Карпати. У серпні мені пощастило приїхати сюди у відпустку, і це було неймовірно. Що ж таке українські Карпати і що тут можна робити? Зараз усе покажу і розповім. Але спочатку поставте вподобайку та підпишіться на канал, аби бачити усі мої відео. Нарешті я приїхала відпочивати в Карпати. Це Україна. І вона прекрасна. Карпати – це гори на заході України. Це чарівне місце з неймовірною природою. Тут ви побачите і густий ліс, і шумні ріки, і бурхливі водоспади, і блакитні озера, і, звісно ж, високі гори. Найвища гора в Україні – Говерла. Її висота – 2061 метр. У Карпатах ростуть найсмачніші в Україні ягоди і гриби. Варять ароматні сири та роблять різноманітні алкогольні настоянки. А ще тут унікальна кухня, яка поєднує в собі українські, угорські, польські та словацькі кулінарні традиції. Найвідомішими є гострий м'ясний суп «Бограч» та кукурудзяна каша з бринзою, яка називається «Банош». Якщо приїдете в Карпати, дуже раджу скуштувати. В Україні є красива легенда про те, як з'явилися Карпати. Люди кажуть, що колись тут була рівнина, пласка земля. І жив тут велетень Силун, який мав велике господарство та багато людей, які служили йому. Та він ніколи не платив їм за роботу. Одного разу прийшов до нього парубок на ім'я Карпо і сказав: «Пане Силуне, я служив вам чесно багато років, але зараз я хочу отримати оплату за свою працю і піти до хворої матері, поки вона ще жива». Силун дуже розлютився. Ніколи ніхто не вимагав у нього оплати і не просив відпустити. Він відповів: «Та як ти смієш, Карпо? Хто ти такий, щоб так зі мною розмовляти? Я тебе відпущу тільки під землю». Він схопив Карпа і з усією силою кинув його на землю так, що аж з'явилася велика яма. Але Карпо залишився живим і цілим, адже рідна земля дала йому силу. Тоді велетень кинув Карпа об землю ще декілька разів так сильно, що земля тріснула, і сам велетень провалився під неї, і земля над ним закрилася. А коли він намагався вибратися, він бив по землі знизу кулаками. І в тих місцях, куди він ударив, з'явилися високі гори, які назвали на честь парубка Карпа, який переміг злого велетня, Карпатами. Зараз Карпати – це дуже популярне місце для туризму. То що ж тут можна робити? Ходити у гори! Це те, що треба зробити обов'язково. Прогулянки до гори й донизу з такими неймовірними краєвидами навколо чудово провітрюють голову
і змушують забути про роботу і проблеми. Також тут можна зробити дуже красиві фотографії та відео на пам'ять. Ходити в похід з наметами або жити у затишному готелі. Неважливо, чи любите ви жити ближче до природи, у наметі, чи надаєте перевагу комфортним готельним умовам або розкішним шале. У Карпатах ви знайдете варіанти на будь-який смак та гаманець. Кататися на підйомнику і насолоджуватися мальовничими краєвидами. У Карпатах ви знайдете багато підйомників або витягів, які взимку використовують лижники, а влітку – туристи, які просто хочуть побачити найкращі краєвиди. Це зовсім не страшно і дуже цікаво. Цього літа я каталася аж на 3 витягах. І найбільше мені сподобався підйомник, який називається Захар Беркут на горі Високий Берг. Це найдовша в Україні канатна дорога. Її довжина 2710 метрів. А сам підйом займає 35 хвилин. І від краєвидів навколо просто захоплює дух. А на вершині гори вид буде просто нереальним. Куштувати смачну карпатську кухню. Якщо ви любите вуличну їжу, вам тут сподобається. Богреч, шашлики, печені овочі та картопля з салом, банош та інші смаколики. Усе це можна купити не тільки на місцевому ринку, а й прямо на горі. Ну і звісно, тут є багато ресторанів з великим вибором смачних страв. Їздити верхи на коні. Якщо ви хочете відчути справжній дух Карпат, спробуйте покататися верхи. Коні – дуже популярні тварини у Карпатах. І прогулянка верхи може подарувати вам багато позитивних емоцій. А ще коней можна просто погладити. Це теж дуже приємно. Займатися рафтингом. Якщо ви любите екстремальний відпочинок, приїжджайте у Карпати. Особливо навесні, коли у ріках багато води і можна покататися на рафті у веселій компанії. Яскраві емоції вам гарантовані. Гуляти біля гірських рік та озер. Ми їздили на найбільше озеро українських Карпат – Синевир. Воно знаходиться на висоті 989 метрів та має найбільшу глибину 24 метри. Вода у ньому завжди дуже холодна і чиста. А навколо озера є затишна стежка для прогулянок. Також тут можна покататися на маленькому паромі до центра озера, де є крихітний острів, лише декілька метрів. Купувати карпатські сувеніри. У будь-якому туристичному місці ви завжди знайдете ярмарок або крамницю, де можна купити карпатські сири, вино, горіхи, варення, ягоди, мед, гриби, місцевий теплий одяг на зиму, шкіряні та дерев'яні вироби або інші сувеніри. Пограти на трембіті. Готові пограти на найдовшому у світі духовому музикальному інструменті? Хоча це й не так просто, як здається, бо я пробувала. Раніше трембіту використовували пастухи овець в горах, щоб спілкуватися один з одним.
Довжина трембіти може бути від 2,5 до 8 метрів. Уявіть! Їздити на екскурсії. У Карпатах є багатий вибір автобусних екскурсій. І це зручно, тому що за один день ви можете відвідати багато цікавих туристичних місць. Розслаблятися у чані або у сауні, плавати в басейні. Після активного відпочинку вам точно захочеться сходити в сауну та поплавати в басейні, або погрітися у гарячому чані, особливо коли на дворі холодно. Також можна просто посидіти з книжкою і чашкою трав'яного чаю. Кататися на лижах та сноубордах. Ну і звісно, взимку Карпати перетворюються на популярний лижний курорт, де можна кататися на лижах та сноубордах. Тут є і прості траси для новачків, і серйозні професійні траси. Тож у Карпатах цікаво у будь-який сезон. І ще маю декілька корисних порад для мандрівників. Погода в горах дуже швидко змінюється, тому я раджу одягати багато шарів одягу, від дуже легкого до дуже теплого. Резинові чоботи, бо дороги в горах іноді більше схожі на болото, ніж дороги. Дощовик, бо тут часто падає дощ, а ходити з парасолькою зовсім незручно. Купальний костюм, бо треба обов'язково сходити у чан або сауну. Крем SPF, щоб захистити шкіру від сонця. Кепку або капелюх, щоб не перегріти голову. І палиці для скандинавської ходьби, якщо ви збираєтеся багато ходити по горах. Отже, Карпати – це ідеальне місце для відпочинку. І точно мій улюблений варіант для відпустки. Тому, якщо ви збираєтеся приїхати в Україну, варто спланувати відпочинок у горах. Це місце з надзвичайною природою та багатою культурою. І вам тут точно сподобається. А якщо вам подобається це відео та інші уроки на каналі Верба, будь ласка, підтримайте нас на Патреоні або через YouTube Membership. Усі посилання є в описі до цього відео. Друзі, дякую за перегляд. Будь ласка, поділіться цим відео з друзями і не забудьте про вподобайку. Скоро побачимося!